Цікавий факт квадратний корінь не завжди мав звичне для тебе позначення. Так раніше, щоб позначити квадратний корінь, німецькі математики ставили кружечок над числом, а згодом перед числом, ще пізніше ромбик, а потім галочку перед виразом і риску над виразом. Приблизно таке позначення дійшло і до нас. Згідно з теоремою про арифметичний квадратний корінь із добутку, корінь із 18 можна розкласти на корінь із добутку 9 та 2. Корінь із 9 буде 3. Із двох корінь не береться, тому так його і записуємо. Таке перетворення називають винесенням множника за знак кореня. Ти можеш поцікавитися, чому число 18? Ми не розклали як добуток шести і трьох, тому що корінь із шести можна ще далі розкладати на множники, і це буде трішки довше. Тож тримай невеличку підказку під кореневий вираз бажано розкладати на множники так, щоб хоча б із одного з них брався корінь. Нумо тренуватися винеси множник за знак кореня. Число 72 розклади на множники 36 і 2. Далі застосуй властивість кореня добутку. Тобто окремо помнож корінь із 36 на корінь із 2. Корінь із 36 становить 6. І наша відповідь 6 коренів із 2. Зверни увагу. Число 72 можна записати. І як 4 помножене на 18. Але в такому разі число 18 можна ще розкласти на множники, що подовжить цей процес. А після спрощення виразу результат однаково буде той самий. Повернімося до перетворення кореня із 18. Зокрема, розгляньмо його у зворотному напрямку. Підносимо 3 до квадрата та записуємо його множником під знак кореня. Таке перетворення називають внесення множника під знак кореня. У цьому випадку під знак кореня внесено множник 3. А що робити, якщо множник перед коренем від'ємний. Зараз дізнаєшся. Спершу мінус 5 записуємо як добуток чисел мінус 1 і 5. після цього додатний множник, тобто 5, підносимо до квадрата та записуємо множником під знак кореня, а перед знаком кореня залишаємо мінус, потім 25 множимо на 8. Виходить мінус корінь із 200. Настав час перевірити свої сили. Спрости вираз 5 коренів із 600 мінус 13 коренів із 6. Зверни увагу додавати чи віднімати можна лише подібні вирази, тобто з однаковими підкореневими виразами. У нашому випадку це поки що не так, але ми можемо винести множник. Зазнак кореня та зробити ці члени подібними. Бачимо, що другий корінь взято із шести, проте не існує числа, яке у квадраті дає шість. Тобто із цим виразом ніяких перетворень виконувати не потрібно. Записуємо корінь із шестисот як добуток множників, один із яких шість, тобто сто і шість. Далі добуваємо корінь із 100. Це буде 10. Множимо 5 на 10. Виходить 50. Так ми зробили ці вирази подібними, тож тепер можемо їх відняти. І результат 37 коренів із 6. А як щодо такого прикладу? Спрости вираз. Почнімо із числа 48. Його можна розкласти як 16 помножене на 3. Далі число 108 записуємо як добуток чисел 36 і 3, 192 розкладаємо як 64 помножене на 3. Виходить 4 корені із 3, плюс 6 коренів із 3, мінус 8 коренів із 3. Тепер усі ці члени подібні, тож можемо виконувати з ними арифметичні дії, і результат два корені із трьох. Запам'ятай щоб винести множник за знак кореня, розклади підкореневий вираз на множники застосуй до отриманого виразу формулу знаходження кореня здобутку. Виконай добування кореня із множника, із якого він добувається, Запиши результат. Щоб внести множник під знак кореня. Додатний множник піднеси до квадрата та запиши його множником під знак кореня, а від'ємний множник спершу запиши як добуток двох множників, один із яких мінус один, після чого додатний множник. Піднеси до квадрата та запиши множником під знак кореня, а перед знаком кореня залиш мінус. Дякуємо, що залишаєшся з нами, і чекаємо на твою вподобайку та підписку. Пам'ятай, що ми завжди готові відповісти на усі твої запитання та допомогти з будь-якою складною темою.